Останні слова сьогоднішнього уривку Євангелія: «Я до тебе йду, до Отця». Вся ця молитва на останній вечері перед своєю смертю, вона стосується, власне, того, що Христос залишає своїх учнів і молиться за них, просить Отця, щоб Отець є оточений. Мав їх оточував тою славою, якою і Він є оточений, в любові, щоб вони тривали в любові. Однак, кілька днів тому в нашій церкві ми святкували урочистість Вознесіння Господнього. І в тому контексті, коли Христос зійшов до неба, залишив своїх учнів, ще в особливий спосіб звучать ті слова «Я до тебе йду». І Христос також заповідає учням, що «Я йду і зійшлю вам утішителя». І наступною урочистістю, якою будемо святкувати вже скоро, за тиждень, урочистість святого зіслання Святого Духа. Але сьогодні дивляємося, власне, в небо, яке увійшов Христос і залишив учнів самих, і їм заповідає: «Тривайте в радості». І, знаєте, в такому поточному розумінні іконографи і митці зображують Христа, який є в небесах. Однак це зображення є таке чисто людське. Бо що є насправді небо? Знаємо добре, вже сьогоднішня наука виразно нам говорить, і навіть досліди показують на це, що небо – це є просто інша форма матерії. Повітря, потім космос і дуже безмежний простір інших матеріальних різних небесних світил і так далі. Що це є небо? В розумінні такому духовному небо – це є возвищеність, місце перебування Бога. І також для нас, людей, небо, символізуємо його з раєм, місце повного щастя. Однак там, тут на землі, чи можемо ми якось інакше відчувати той проблиск неба, так по-людськи, кажучи, коли я є щасливий? Я є щасливий тоді, коли перебуваю в спільноті з людьми або з людиною, яка мене кохає, яка мене любить. То є небо, то є щастя. Насправді. Все інші речі, які нам дають якісь задоволення, вони є другорядні, так насправді. Матеріальні якісь там, не знаю, успіх, влада, якісь там матеріальні речі, гроші. Це все дурниці. Щасливий, насправді, щаслива людина є тоді, коли відчуває, що може любити і є коханий. І от в спільноті з іншою людиною можемо засмакувати той просмак неба. Однак, також досвід нам показує, і це така чисті спостереження, що навіть це щастя і ця любов, яка є тут на землі з іншою людиною, не є вічною. На жаль, навіть та людина, яку я люблю, чи мене любить, рано чи пізно мене залишить. Чи я її залишу. Така є невблагальна правда часу, який має якийсь обмежений строк, має початок, має кінець. В цьому світі це невблагальна річ, яка в нас всіх чекає. Отже, правдиве щастя я можу отримати з тою, триваючи в тій любові, яка триває вічно. І тут ми вже підходимо, власне, до Бога, до того стану, яка любові, яка не закінчується ніколи. В сьогоднішній Євангелії Христос говорить: «Я до тебе йду, я буду перебувати з тобою в єдності, прославлене тою славою, яку я мав ще до того, коли був світ створений, прославлене тою любов'ю, яка триває вічно». І більше того, обіцяє своїм учням, що ви будете мати частку в тій любові. Життя вічне є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав Ісуса Христа. Отже, для нас, християн, людей віруючих, маємо цю таку перспективу того вічного щастя перебувати в любові Отця, яка триває назавжди, яка ніколи не зникне.
Намісто тої любові ми вже можемо спілкувати, коли дійсно та любов, що я казав спочатку, намагаємося любити інших людей. І Христос заповідає ту річ своїм учням і каже їм неодноразово: «Любіть один одного так, як я полюбив вас». До того, це є наше покликання. І це не є любов, це не є ахох і тільки емоції, а це насправді віддавати життя один за другого. Батько віддає життя за свою дитину, чоловік віддає життя за свою дружину, чи навпаки, чи дружина віддає життя за свого чоловіка. Оце є правдива любов. Вірна, жертовна, і яка є джерелом вже того щастя, перед смаком того щастя, яке ми можемо отримати в небі, перебуваючи в єдності з Богом. Слухаючи тих слів, насправді вони є для нас такою великою надією, що Отець нас там чекає. То сам Христос каже в іншому місці: «Я йду приготувати вам місце, щоб ви перебували в тій вічній любові». І сьогодні маємо часом такі відчуття, які виникають з нашої грішності. Ви всі є грішні, тут сумнівів немає. І часом відчуття це якби дає такий сумнів, чи я насправді зможу мати час в єдності там, в вічності, чи я там туди потрапив. Тут Христос дає нам таку величезну надію на те, що все-таки потрапимо завдяки Його жертві, тій ціні, яку Він заплатив за нас. І в тій молитві, яку сьогодні, якою Він благає за своїх учнів: «Я прошу тебе за них». А отже, якщо Христос просить за нас, Отця, то чи маємо мати якийсь сумнів, що Він бажає, щоб ми були там в єдності з Ним? Це для нас, власне, є та радісна новина. За нас просить сам Христос. Він хоче, щоб ми були в єдності, то заслугували те щастя, яке ніколи не проминає. То любов, яка є безмежною, яку може мати тільки Бог, яка її не скінчає. Отже, з повнітою надією, справді, радійте, що хай оця свідомість того, що ми маємо частку в небі, не дозволить вам, учням Христовим, християнам, засумніватися чи впасти, скажімо, якусь таку навіть найтріднішу розпач чи сумнів в тому, що Бог нас там не бажає в тому небі, таких нас грішників. За той гріх Христос заплатив ціну і дав своє життя, щоб ми перебували разом з ним.